Фейки, пропаганда, ІПСО та інші способи дезінформації активно використовує ворог. А ще кібершахраї у просторі інтернет шукають чергових жертв, яких легко ввести в оману та залишити без копійки. Закарпатці стали обережніші щодо споживання інформації. Так думаю, що хоче, щоб ізнутрі у нас в державі розхитати суспільство, щоб не було єдиної єдності, щоб не було. А це у нього не вийде, я так думаю. Вірю, що наше українське телебачення, російського я не маю і не хочу його мати. А як можна з нею боротися, як думаєте? Не дивитися, по-перше, і вірити в Україну. По засобу масової інформації це дуже складно зробити. Ось, а взагалі, ну я думаю, що єдиний – це мати декілька каналів, аналізувати, наскільки вони співпадають, телеграм-каналів я маю на увазі, аналізувати, наскільки співпадає інформація, так, і наскільки вона не співпадає, і наскільки, напевно, реальність ту, яку я бачу своїми очима, да, співпадає з цими прогнозами. Ну, як боротися? Боротися кожна людина для себе повинна обирати, які новини її читати, аналізувати, фільтрувати інформацію. Тому тільки так. Сама читаю тільки перевірені. Знищення російських осередків в інтернеті, зменшення булінгу та цькування в мережі, протидія наркотикам та шахрайству, кібергігієна та освіта, а також залучення людей до активної громадянської позиції. Все це закладено у основу проєкту «Брама». Спільний проєкт синергії правоохоронних органів із нашим громадським суспільством, IT-сектором. Все зводиться до простих речей. Це спільна робота по подавленню, просування ворожого контента на нашому просторі. Шляхом блокування відповідних акаунтів, де розповсюджується цей протиправний контент, який визнається як незаконний. Або незаконний, або підпадає під логіку ворожої пропаганди. Використовують для цього фахівці визначені алгоритми. Що стосується військової тематики, то найбільшу загрозу несуть ІПСО. Напрямку знищення системи життєдіяльності, в тому числі зсередини. Тобто люди, ми виграємо чим? Ми виграємо нашою об'єднаністю, ми виграємо те, що у нас є єдина мета. Завдання ворога – розбити нас, розбити наші спільні зусилля для того, щоб перемогти нас. Чи це можливо? Так, на жаль, можливо. На жаль, багато чого робиться в цьому напрямку. Прості, у той же час слушні поради людям від Михайла Танченця, як в світі інформації не загубитися та не збитися з вірного шляху. Далі пряма мова. Більш критично відноситися до тої інформації, яка розміщується в інтернеті. Чому це не є... Це не є джерело, яке є неперевіреним, це не є джерело, за яке людина буде нести персональну відповідальність. Відповідно, люди, як правило, використовуючи фейкові акаунти неіснуючих людей, створюючи образи неіснуючих людей, розповсюджують ту інформацію, яку їм вигідно. Чи вигідно воно по політичним моментам, чи вигідно воно в зв'язку з військовою агресією в державі, чи воно вигідно по причині того, що просто-напросто хочемо насолити комусь, інформацію подають викривлено або неправдиво. Відповідно, аналізуйте те, що читаєте. Користуйтеся тільки перевіреним джерелом інформації. Окрема увага роботи з дітьми та молоддю. Михайло Танченець каже, час від часу поширюють у інтернеті та соцмережах так звані ігри загравання з небезпекою. Раніше це був синій кит та його інтерпретації. Свіжий варіант, який має місце на Закарпатті – біжи або помри. По дітям, можу єдине сказати, так, воно час від часу повертається, але воно в тих масштабів не набирає по причині того, наші діти набагато розумніші, ніж ми. Тобто вони вже бачать і можуть розпізнати ту загрозу, яка несе той контент, в тому числі пропагуючи культ смерті, культ насильства, культ нетерпимості. Тобто вони цього бачать. На щастя, вони більш критично відносяться до будь-яких слів, в тому числі і батьків. Так що тут і плюс, і мінус. Інформаційне суспільство зовсім по-іншому впливає як на дорослого, так і на дитину. І цей вплив, він інколи кардинально різний. До проєкту «Брама» залучають і активну молодь. Поліцейські кажуть, під час візитів до навчальних закладів з інформаційно-роз'яснювальними акціями шукають бажаючих і серед дітей їх доволі багато. Радує, що наше підростаюче покоління таке свідоме.